І поки цей матеріал готували до ефіру, у топі крадіжок з'явилася ще одна. Проти ночі на 1 серпня у Севастопольському парку викрали скульптурне погруддя Даші Севастопольської, однієї з перших сестер Милосердя та героїні Кримської війни. Місцеві кажуть, у парку завжди достатньо хуліганів та підозрілих осіб, тож викрадення пам'ятника їх більше обурило, ніж здивувало. 30 липня у цьому ж парку хулігани з ножем напав на школярів. Тоді його вдалося зупинити, і ніхто не постраждав. Але мешканців це не заспокоює. Люди наполягають, щоб у парку і навколо нього навели лад, посилили охорону і звертаються із цим до різних інстанцій. Собачники утренні позвонили, я це бачила, нет пам'ятника. Я підхожу, да, дійсно, нет. По поводу пам'ятника, да, вот заезжали в поліцію і говорили. То есть это обращение есть. И обращались в горсовет тоже. Ну, в общем, какие-то действия предпринимали сегодня уже. Как мы видим, как вообще возможно бороться с этим? Понимаете, здесь получается единственный метод – это привести в порядок парк. У нас есть заброшенное здание в конце парка – это туалет. Вот именно вот в этом туалете происходит там скопление вот этих маргинальных личностей.